Ви дивитеся новини. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Відзавтра на вимушені канікули підуть учні Шепетівки. Через збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ карантин оголосили у 9 школах райцентру. Навчання триватиме лише у спеціалізованій школі-інтернаті. Про це повідомила головний спеціаліст управління освіти Шепетівської міської ради Людмила Басистюк. Тимчасово не працюватимуть і позашкільні заклади міста. Карантин триватиме, допоки рівень захворюваності не знизиться. Під варту взяли чоловіків, яких підозрюють у торгівлі наркотиками. Двоє з них за рішенням Хмельницького міськрайонного суду мають можливість вийти під заставу у понад 40 тисяч гривень, інформує прес-секретар суду Алла Плінська. Нагадаю, в понеділок правоохоронці повідомили про затримання злочинної групи, яка займалася збутом амфетаміну, екстазі, марихуани та психотропних речовин. За словами начальника управління СБУ в області Сергія Харченка, у підозрюваних майже за рік провели 13 санкціонованих обшуків, а також здійснили закупок на 100 тисяч гривень. Правоохоронці відкрили провадження за трьома статтями – контрабанда наркотиків, використання незаконно здобутих грошей, а також незаконне виробництво і збут психотропних речовин. Якщо провину затриманих доведуть, вони можуть сісти за грати на 12 років. Майбутні водії та кермувальники з досвідом отримали наліпки «За кермом надійний водій» від хмельницьких патрульних. Кольорові стікери вручили громадянам, які складали теоретичний екзамен з правил дорожнього руху на категорію «С». А також водіям з досвідом, котрі сьогодні звернулися до регіонального сервісного центру для реєстрації автівки, розповідає Світлана Русіна. 10 хвилин замість 20 та жодної помилки Олександр Костур здав теорію з правил дорожнього руху та отримав наліп «За кермом надійний водій». Наверное, тут водитель, который знает правила дорожного движения, их, можно так сказать, не пытается обходить стороной и думает о безопасности себя и тех людей, которые его окружают. Кольорові стікери «За кермом надійний водій» та «За кермом я офлайн» від патрульних поліцейських сьогодні отримали краяни, які складають екзамени для водійських посвідчень категорії «С» у регіональному сервісному центрі, каже речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Сьогодні ми вирішили долучити до цієї акції водіїв, які намагаються здати на права категорії «С» та вже мають права категорії «Б». Тобто вони підвищують свою кваліфікацію та ми подивимося, чи мають вони порушення. Наліпки «За кермом надійний водій» отримали і кермувальники з досвідом, що звернулися до регіонального сервісного центру для реєстрації автівок. Серед них є водій з 5-річним досвідом Максим Репецький. Чоловік переконує, за цей час у нього жодного порушення, бо, каже, постійно готовий до несподіванок на дорозі. До цього постійно я маю бути готовим, тому що є і різні пішоходи, і водителі так. Минулоріч у Хмельницькому регіональному центрі видали більше 34 тисяч водійських посвідчень. Прес-секретар організації Людмила Лужняк пояснює, до соціальної ініціативи «Керуй» тут приєдналися вперше. Такі тематичні наліпки, які символізують, характеризують і особу тим, що вона є класним водієм, яка не користується мобільним телефоном за кермом, яка присипає свій пасок безпеки. І в тому випадку, якщо навіть його автомобіль буде заважати іншому, він може написати свій номер телефону, йому зателефонують, і він буде тоді мати можливість підійти і відпаркувати свій автомобіль. Соціальний проект Нацполіції «Керуй» триває від 11 грудня 2017 року. Відтоді тематичні стікери «За кермом надійний водій» та «За кермом я офлайн» на Хмельниччині отримали 800 осіб. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. У селі Карпівці Хмельницького району на території столярного цеху горіли виробничі відходи. Пожежа сталася сьогодні вранці, полум'ям охопила територію площі 20 квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу. Пожежу було ліквідовано та не допущено перекидання на суміжні приміщення. На місці пожежі загиблих та травмованих не виявлено. Пляму площею майже 250 квадратних метрів виявили на річці Хомора інспектори Державної екологічної інспекції краю. Це сталося у селищі Понінка за 100 метрів від гідротехнічної споруди на вулиці Перемоги. Як повідомила завідувачка сектору взаємодії з громадськістю та ЗМІ Держекоінспекції Наталя Сологуб, для встановлення причин забруднення були відібрані проби поверхневих вод. І вже сьогодні екологи разом з поліціянтами проведуть позапланові перевірки ймовірних забруднювачів. Про результати перевірок повідомимо додатково.
Хмельничани зізнавалися у коханні своєму рідному місту. До Дня Святого Валентина волонтери всеукраїнської ініціативи «Активна громада» організували акцію «Я люблю своє місто за». Подібні заходи одночасно відбулися в 26 містах країни, в основному в обласних центрах. Тож, за що люблять Хмельницький його жителі, дізнавалася Ольга Нісміянова. Пані Аксинія родом з півдня країни, з міста Очаків. До Хмельницького переїхала 18 років тому. За цей час, зізнається жінка, подільське місто стало для неї рідним. Місто чисте, місто гарне, місто молоде. В ньому багато доброзичливих людей, в ньому почуваєш себе комфортно. 18 років віддаю своїй душі, свого серця цьому рідному місту вже на сьогоднішній день, звичайно. Дізнатися, за що містяни люблять Хмельницький і що б вони хотіли змінити у ньому, вирішили активісти громадської організації «Інститут Республіка». До Дня Святого Валентина вони організували акцію «Я люблю своє місто за». Перехожим пропонували висловити свої думки на стікерах у вигляді сердець та прикріпити їх на банер, розповідає координатор заходу Артур Кокаревич. Окрім похвали, звучала і критика. Серед таких основних ключових проблем – це були саме транспортні проблеми, тому що ми знаємо, що нещодавно була змінена транспортна мережа міста Хмельницького і багато містян ще не адаптувалося, скажімо так, до цього. Але, за словами Артура Кокаревича, більшість опитаних акцентували увагу все-таки на позитиві. Багато містян відзначили те, що наше місто є дуже чистим, є зеленим, багато парків. Вони, ще сподобалось, що більшість з них признавалися, можна сказати, в коханні своєму місту, тому що багато хто з них знайшов другу половинку в цьому місті, багато хто з них народився і вважається місто взагалі одним з кращих взагалі для життя. Ольга Нісміянова, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. 28 пар одружилися у Хмельницькому сьогодні в День закоханих. 10 з них вирішили оформити шлюб за добу. А рекорд наймасовішої реєстрації шлюбу на одній локації нині планують встановити у Кам'янці-Подільському. Як повідомив заступник Кам'янець-Подільського міського голови Вадим Савчук, дійство відбуватиметься на площі Старий Ринок, там одночасно одружуватимуться 25 пар. До Кам'янця-Подільського вирушила і наша знімальна група, подробиці ми розповімо у вечірніх випусках новин. Сувеніри та обереги, виготовлені власноруч, а також теплі речі передали бійцям добровольчого українського корпусу «Правий сектор» учні Ружичнянського навчально-виховного комплексу. Як це відбувалося, бачила наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Найбільше цінне, що може бути, це передача звідси. Це шоколадка, це банка зущонки, це все, що можна... Це все, чого немає, вірніше, на війні, і там теплі шкарпетки, сухі. Тобто елементарні речі, які тут здаються елементарними, там є в найбільшій цінності того, що там немає цього. І коли ти приходиш з поля, там після двох діб розвідки, це найцінніше, що може бути деколи в житті. Так говорить про дарунки школярів доброволець Іван Мирний. Його побратим Олександр Попов додає. Діти збирали продукти, теплі речі. Воно також є дійсно необхідним, тому що це розходник, який дуже швидко потрібно поповнювати. Це не перша допомога, яку зібрали учні Ружичнянського навчально-виховного комплексу в зону антитерористичної операції. Заступник директора Олена Лазаревич каже, що разу охочих долучитися до благодійної акції більшає. Два рази на рік ми влаштовуємо в себе в школі таку акцію від кожного учня до кожного солдата. І ви знаєте, всі діти залюбки долучаються, всі батьки. На допомогу бійцям школярі плетуть маскувальні сітки, каже директор Ірина Миничук. Діти готують не тільки отакі подарунки. Ми плели цілу велику сітку, прикрашали її і робили її білою, для того, щоб можна було захиститися під час бою. Зробили величезну і передали її ще в минулому році. А в цьому році діти готували і шкарпетки, і теплі шапки, і рушники, і все передавали таке, що необхідно. Це підтримує бойовий дух солдат, який є так важливий на фронті. Активно долучилися до цієї акції і вихованці двох професійно-технічних училищ області, каже волонтерка Тетяна Баско. Вони чують слова вдячності від бійців і передають листи, передають листівки, передають те, що вони роблять. Хлопці завжди хочуть домашнього, смачного і, звичайно, хочуть найперше, найголовніше – це відчувати про те, що вони нам потрібні, а ми їм потрібні і що ми разом – сила. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось!